дня. Дивіться, в мене на столі. Ой-ой-ой, рушиться кришечка. На столі в мене від цієї людини посилочка. Я відкрила. Тут в мене, показую, де це воно пише. О, бринза овеча. Тут в мене, розкриваю, показую. Сухі лисички, взяла тільки 100 грам на пробу. І тут у мене подарунок, казала, дівчатки, не ложіть, маринований гриб, це ваш труд. Гляньте, яка красота. Дуже велике дякую, дуже велике дякую, буду пробувати і зроблю відео із тим, чи мені сподобалось. І все скажу. Зараз за посилку дякую. Прийшло в цінності і сохранності. Гарна була упаковочка. От. І отаке. От